Всім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати у цій порі. І у нас, як завжди, знову ж таки, цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І так правильно. І сьогодні нашим гостем стане людина, з якою я особливо люблю спілкуватися, тому що я не втомлююсь на цьому прикладі пояснювати, що дуже цікаво завжди запрошувати людей в ефір, іноді тих, з якими у тебе трошки і різні погляди, наприклад, на те, що відбувається, але різні не з точки зору того, що людина погана, ні, просто у неї трошки інший світогляд. І насправді я постійно кажу в ефірах з тією людиною, що я вважаю, що це одне з найбільших завдань нашої все одно, там, скажімо, якоїсь інтелектуальної типу еліти, повернути поняття інтелектуальної дискусії. І це дуже важливо, насправді. І от саме цим ми і займаємося кожного разу, кожного ефіру з тією людиною. Думаю, буде так і цього разу. Тому що сьогодні у нас в гостях доцент кафедри міжнародних відносин нашого Київського інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка Микола Капітоненко. Правильно сказав? Наче правильно, да, я слухав уважно. Красава. Просто ти коли говориш, я говорю, ти на мене отак починаєш дивитися, отаким, і я так думаю, мать моя жінка, так я щось не здам. Поки все нормально. Ну окей, да. Мені цікаво, до речі, як твої студенти, який в тебе імідж у студентів? Ти суворий, там не пробували, там, пане Микола, як вони пробують тебе підкупити, щоб тебе здати? Ну, взагалі я ліберал. Ага. Я хороші ставлю оцінки, тобто я можу вимагати там чогось, якихось нетривіальних відповідей, заглиблення в якісь теми. Угу. Але коли доходить до оцінок, а це, ну, на жаль, є така тенденція, що останнім часом це головне, що турбує студентів, і турбує дуже сильно. Да. Коли доходить до оцінок, то я поганих оцінок майже не ставлю, я не люблю перескладань різних. Тобто... Чому? А якщо людина баран? Не вчив. Розумієш, на початку кар'єри, коли я починав викладати, то мені було цікаво все. В мене була купа ідей, я хотів змінити там в чомусь застаріле, в чомусь не дуже правильне, як мені здавалося, навчання. Це стосувалося і тематики, там, курсів, підходів, нових методологій і так далі. І, власне, самого викладання. То є техніки, які допомагають правильно викладати. Тобто не просто так прийшов, я отак, мені подобається так, я буду так розказувати. Є правильні методики побудови програми курсу, там, правильно, що рекомендувати читати, як оцінювати, до речі. Так от, оцінювання теоретично має виглядати так, що в тебе десь 50% четвірок, 25% п'ятірок і 25% трійок і двійок. Ну, так воно в житті, зазвичай, є десь. Да, так воно і є, і причому рекомендується робити його відносним. Тобто ти оцінюєш студентів не з точки зору того, який там обсяг знань вони засвоїли, а як вони конкурують між собою. Тобто цікаво. Ти не просто там тест відповіли на 90% питань 70% людей, і тим поставив п'ятірки. Ні, ти ставиш п'ятірки 25% найкращих. Я знав, що теоретично так треба робити, але в мене не виходило цього дотримуватись. Це дуже важко, коли ти маєш справу з великою кількістю там студентів. Курс там у нас зазвичай 90, зараз 100 людей. То оцю провести межу між відмінно і добре стає все важче і важче. Ну і я обрав в якийсь момент шлях такий ліберальний, коли просто ставиш більше п'ятірок, ніж 25%. Менше трійок, двійок, ніж 25% теж. Ну і перескладання, тобто двійка, це вже... От що треба зробити, щоб у доцента Капітона? Нічого треба не знати. Ну, я тобі для прикладу скажу, в мене є курс з історії міжнародних відносин. І там я, звичайно, іноді ставлю питання, ну, типу того... Хто такий Талейран? Ні, ну, наприклад... Да. За якого імператора розп'яли Христа? Це римського імператора. Це таке, ну, доволі складне питання. Та ладно. Можна не знати, да. Але останнє питання, яке я поставив, це в якому столітті жив Ісус Христос? Хороше питання. З подколкой. Відповіді я не отримав. Ну, в таких випадках я не можу поставити нічого. Крім того. А що люди казали? Реально просто не знаю? Не знаю, да. Тобто ніяких ідей не було, так? Да? Ну, може, це і добре. Бо... От чорт. Я це слухаю, і потім, знаєш, кожного разу кажуть, молодь, вона ж розумніша, і ти так слухаєш.
Точно? Ну, типу, як? Ладно, друзі, ну, це цікава історія. Тобто не було такого, що, наприклад, ну, хтось сказав там нульовий рік, там, перший рік, там, якийсь там. Століття, не те, що рік. Рік життя народження і смерті Христа, воно там плюс-мінус ведуться. Але століття, в якому він жив там. Не кажучи вже про. Забагато. Більш, ну, тобто, коли ти викладаєш історію, там. Питання на загальну ерудицію, там, хрестові походи чи відкриття Америки. Да. Тобто це те, що не треба вивчати, не треба там семестр слухати і курс якийсь, щоб приблизно мати уяву, в якому столітті хоча б це було все. Ну і коли відповіді немає на такі питання, то тут вже не до з'ясування причин, наслідків, так далі. Це просто інша розмова. Я не люблю такі ситуації, але ну, доводиться. Я от, до речі, чому з тобою взагалі на цю тему заговорив, не тільки для того, щоб тебе налаштувати на такий благодушний лад і далі, щоб розмова добре пішла. Я давно хотів з тобою обговорити от який момент. Ну, фактично, ти от готуєш, ну, звичайно, я думаю, достатньо мала кількість від твоїх студентів стануть реально дипломатами після того, як вони закінчать виш, але хтось це стане. І ти, в принципі, скільки ти вже років працюєш в КІМО? 20. Ну, тобто, через твої руки, я так розумію, що вже твої випускники, ти їх вже бачиш на реальній дипломатичній роботі. І от тому, власне, чому я цього розпочав, мені дуже цікаво було б спитати твою думку загалом про якість українського дипломатичного корпусу, принципи того, наскільки талановита людина там може пробитися, от, ну, от якось так, от дуже цікава твоя думка. Що змінилося, що не змінилося? Це прям питання для, точно, що з підколкою для іспитів. Так, які іспити? У мене тут кілька таких, можливо, протилежних думок з цього приводу є. По-перше, я пам'ятаю, коли я навчався в інституті, це був інститут для мажорів, там тільки плат, ці... династичні дипломати да. все таке. Тобто там ми просто дуже цинічно на це все дивились і розуміли, що людині без підписки, як ми це називали, немає шляху на найвищі посади для нормальної кар'єри і так далі. Угу. Але все змінилось. Зараз є ці шляхи. І дуже багато талановитих студентів, які зробили собі кар'єру самостійно. Інтелектом. По-різному буває, іноді збіг обставин. Так само, ну, як і будь-які інші соціальні ліфти, так звані, у нашій державі останніми роками. Ти ж подивись, що було в епоху Кучми і тієї державної машини, яку він побудував, і що відбувається після Майдану. Абсолютна циркуляція, зміна еліт, непередбачуваність будь-яких виборів, немає значення, а можливо навіть грає проти тебе, якщо в тебе є попередній досвід, чи у твоїх батьків в політиці і так далі. Тобто, багато кого підняло вгору збіг обставин. Багато хто навчився, ну, пристосувався до ситуації, змінив риторику, правильні речі став говорити і в такий спосіб. Ти з Кулєбою добре знайомий? От він вчився у тебе, наприклад? У мене він не вчився. Я так розумію, у нас десь пара років різниця у віці. Він вчився на не на відділенні міжнародних відносин, здається, на праві. А, відомо, він не дипломат. Ну, але я знаю його друзів, які вчились у мене, і я був за них старший на пару років, тобто я був такий викладач, дуже близький за віком до них. Ну, і крім нього, багато інших, починаючи з першого заступника Еміне, яка була моєю студенткою. А, Джапарова? Цікаво. І взагалі в них дуже такий багатий на чиновників високого рангу курс. Цікаво. Це який рік? Це в 2006-му, здається, вони випустили. Ага. Тобто 84-го року народження, я зрозумів. Десь так. Мій рік народження, власне, так. Там і заступники міністрів в великій кількості, і депутати різні, і так далі. Тобто ось тобі і приклад того, як вони... ну, мабуть, це таки завдяки власним якимось якостям і вмінням змогли це зробити. Але поряд з цим всім персональними моїми враженнями, друзями, студентами і тому подібним, і порівнянням з тим, як було, як я вчився, я все ж таки дуже скептично останніми роками дивився на якість нашої дипломатії зовнішньої політики. Саме з точки зору якості людей? З точки зору якості не людей, а того, як працює наша дипломатія, зовнішня політика. Не завжди в цьому винні люди. Бо так побудована система. Наприклад, жоден міністр, ким би він не був,
чи там Дмитро Кулеба, чи попередні міністри, вони не можуть змінити алгоритм прийняття зовнішньополітичних рішень. Так склалося, що вплив міністерства на зовнішню політику в Україні, він дещо нижче, ніж хотілося. А тобі не здається, що зараз він просто супервеликий? Я знаю, наприклад, от вибачте, от пробач, що прив'ю, я знаю точно, що, наприклад, питання санкцій зараз вирішує, по суті, пан Кулеба. Тобто це стікається до нього, і це багато в чому його прерогатива, конкретної технічної роботи, яку він робить. Ну, тобто, в мене до нього є свої там питання, але ну, з точки зору фаховості, мені здається, це один з найкращих міністрів за чорті скільки років. Він молодець. Молодець. Чи ні? Звичайно, він молодець. Але знову ж таки, я зараз не про нього конкретно, а про те, як працює система. Система працює. Я не можу сказати, що це погано, що багато стратегічних рішень вирішуються в офісі президента. Ну, ні, це працюють і мої друзі, і там однокурсники і так далі. Тобто не можу сказати, що в МЗС працюють хороші люди, яких не пускають до прийняття рішень, а в офісі президента працюють погані, які ці рішення приймають. Не можу так сказати. Просто не збалансована сама система. Взагалі, це питання про те, як приймати правильно, організувати механізм прийняття зовнішньополітичних рішень, його достатньо глибоко досліджували. Американці, звичайно, все, що глибоко досліджувались, це робили, як правило, американці. От, а потім ми з тобою про Китай знову домовились. І вони вигадували дуже різні цікаві прийоми. Наприклад, Кеннеді, відомий його кейси стосовно того, як він приймав рішення про інтервенцію на Кубу, наприклад. Чому рішення було поганим прийняти? Зрештою, наприклад, радники, які навколо нього працювали, вони тиснули на нього, бо він був недосвідченим молодим президентом, який переміг, став президентом після Ейзенхауера, якого всі знали, що він, ну, він не потребував якоїсь там зайвої реклами. І от всі очікували від Кеннеді, щоб і порівнювали його з тим, що б зробив Ейзенхауер. От коли така криза під боком, що б він зробив? Ну, звичайно, він щось би рішуче зробив. І на нього тиснули. Він прийняв рішення, яке потім виявилось не дуже правильним. І він переглядав весь механізм. Тобто він став запрошувати через голову начальників безпосередніх, спеціалістів середньої ланки, безпосередньо процес, коли приймалося рішення. Ну, реорганізував роботу адміністрації, Держдепу і так далі. Тобто оці всі речі, в нас цим серйозно ніхто ніколи не займався, тому в нас воно... Системою прийняття рішень. Працює, да, працює так, як працює. Там є боротьба, звичайно, як і в будь-якій державі, між бюрократична боротьба між різними організаціями, між різними інституціями всередині тієї чи іншої сфери. І вона, і це нормально, в принципі. Але ми в особливих умовах знаходимося. Нам треба це якомога більше оптимізувати. А як би ти це бачив? Повертаючись до цього, да. Ну, по-перше, знову ж таки, повертаючись до того, чому я вважаю, що в нас проблеми з зовнішньою політикою, дипломатією. Тому що оцей процес прийняття рішень, він дуже закритий, він часто дуже, як би мовити, спонтанний, чи якийсь такий, який є. Ну, от потреба сьогодні якусь там стратегію кудись направити. Ми написали, поставили галочку, все, запросили для ще однієї галочки якихось експертів, вони щось там порадили, зробили, зліпили документ, і все, він у нас є. У нас багато чого працювало останніми роками саме так. Ці документи, ініціативи не були пов'язані між собою. Частина з них була абсолютно нереалістичними і просто створювалися для того, щоб заробити комусь репутацію чи підвищитись за цим, за ну, кар'єру собі. Ну, так, так. Тобто, отакої якоїсь цілісної, єдиної стратегії, розуміння, аналізу того, що відбувається в світі, коригування... Своїх інтересів немає, розуміння до кінця. Це да. Окреме питання. Це ми взагалі, у нас поступово настільки популізму стало багато, в тому числі і в зовнішній політиці, що вона перетворилась на набір гасел. І це зараз війна все змінила. І зараз можна говорити про те, що членство в ЄС, чому б ні, членство в НАТО, чому б ні, повернути Крим, більше ну, шансів. Ти бачиш, зараз вже не просто більше шансів, це вже прям... До лютого. Але це все наслідок помилок Путіна. Тобто він зробив ну, так, що зараз можливо все. А якби він такої дурниці б не зробив, це то правда. Продовжувалася зовнішня політика, яка була побудована на нереалістичних речах, на якихось перформансах. Ну і мені це не дуже подобалось. І я не знаю, на кого тут треба відповідальність покладати найбільшу за це. Та на всіх. Мені здавалося, що і міністерство недопрацьовує в тому плані, що там немає якогось потужного політичного відділу, який має займатися
баченням, стратегіями, формулюванням національних інтересів, а воно треба? Пріоритетів. Комусь в офісі президента, наприклад? Ну, не знаю. Ну, дивись, ну, от зверни увагу, у нас вже два останні, я не беру Януковича, це тварина, окей. От і Порошенка, і у Зеленського є вперте бажання самим займатися, ну, це правильно, вони згідно Конституції, я очолюю, по суті, мають зовнішньо очолювати, але наскільки вони готові слухати своїх, скажімо, там, голів зовнішньополітичних відомств, у мене велике питання, мене в принципі. І я взагалі думаю, що мало хто готовий тут когось слухати іншого. У нас дуже бракувало останнім часом якоїсь змістовної, нормальної дискусії, куди були залучені, ну, не те, щоб там експерти, а просто стейкхолдери, як кажуть, зацікавлені, ну, да, ті самі чиновники, ті самі там дипломати чи політики. Угу. Які б з дуже складних питань, які перед нами стояли. Перед нами стояли складні питання, які не дуже то припускали якихось простих, спрощених відповідей. А у нас всі намагались дати якусь просту відповідь, знайти якогось там винуватого крайнього і все. А змістовної дискусії бракувало. Бракувало нормальної уваги до дослідницьких інститутів аналітичних, інститут стратегічних досліджень, який, ну, він має працювати. Він, та він працює. Так, да, він працює. Були спроби, я знаю, мої хороші знайомі там і працюють, і очолювали його в різні періоди, але попиту на це мало. Інститут працює, аналітичні матеріали є, але вони нікому не потрібні. Тобто їх не читають, дослідження, да? Які формулюють рекомендації, їх, да, їх не читають, можливо, їх читають, але далі справа не йде. Тому тут, повертаючись до питання про те, якість наших дипломатів, да, вони толкові люди. Тобто, з моєї точки зору, дипломатія, зовнішня політика, та й взагалі політика, вона не потребує Ейнштейнів, скажімо так. Це та сфера, якою займатися простіше, ніж, як на мене, ніж фундаментальною наукою, скажімо. Ну, розкажи це Блінкіну. Да. Як чувак, от вибач, але от я не знаю, просто я тебе сьогодні спитаю, хто для тебе є ще прикладом крутого дипломата. Ну, я дивлячись на Ентоні Блінкіна, я просто знімаю капелюха. Тепер я вже мовчу про фізичну витривалість, тобто людина вже рік живе в літаку, таке враження. Рік. А результати, ну, можна пощупати прямо сьогодні в Києві, коли він сьогодні раптом приїхав. Оце ідеальний дипломат. Але це ситуації, які створюються обставинами. А в цілому рутина, дипломатична робота, от поїхати в Європу, дипломат чи чиновник в Міністерстві закордонних справ, від нього не вимагають, не вимагається якихось А погано, що не вимагають? А от погано. Це рутинна робота з документами переважно, яка, ну, дозволяє помилки, неуважність. І, в принципі, там нічого надвідповідального, за винятком таких випадків, як Блінкін за часів війни чи щось подібного. То воно таке. Тому мені здається, що наші, в тому числі наші випускники, випускники інших інститутів, які стають дипломатами, вони цілком кваліфіковані для такої роботи. Вони повністю користуються перевагами, які надає сучасність, технології, вони чудово орієнтуються в інформації, в них нормальне системне мислення, вони читали чи читають те, що треба читати, і, можливо, навіть те, що не треба іноді. Наприклад. Вони знають іноземні мови. Тобто вони ерудовані, освічені люди, яких набагато більше можливостей для навчання, ніж було там 20 років тому, коли я починав працювати. Тому в цьому сенсі я бачу прогрес, і я цим задоволений. Але питання щодо того, як в цілому працює зовнішньополітична сфера у нас в країні, в мене не зникають нікуди. Я розумію, що вона мало де працює ідеально, але, знову ж таки, мало хто знаходиться в таких обставинах, в яких знаходимося ми останні 8 років, а з точки зору багатьох, і не тільки 8, а й скільки там, 16, чи взагалі всі 31. Ні, ну, 8, давай з 14-го року відраховувати, дійсно. Тому в нас мають бути дещо інші стандарти, вимоги до того, як це працює все. Ну, просто я чому тобі взагалі це питання задав, тому що, як би сказати, у мене таке враження, що зараз за великим рахунком зовнішньополітичні перемоги, ну, це не враження, це очевидно, всі зовнішньополітичні успіхи, які в певному сенсі є в Україні, вони пов'язані абсолютно не зовнішньополітичним, як таким, нашою діяльністю. Тобто, Збройні Сили України роблять так, ну, і далі все очевидно по тексту. Але цей період героїчний коли закінчиться? Рано чи пізно, не знаю, там скільки він ще буде тривати, півроку, рік, там, ну, все одно я не думаю, що це буде там 50 років. Ні, це конфлікт, який все одно закінчиться рано чи пізно. І от далі
в гру мають вступати дипломати. Бо я забув, хто це сказав, що дипломатія – це вміння тримати все під контролем, не втручаючись. Здається, щось така фраза у когось була, я не пам'ятаю, хто її казав. Чесно, не буду брехати. От, вона мені, до речі, дуже сподобалася. Очень розумна людина це сказала якась. Чи готові ми до того, що, от, знову ж таки, наскільки ми взагалі готові проводити якусь політику? От, уявімо, ми перемогли. Супер! Клас! Ну, історія на цьому не закінчується. Треба жити далі. Що ми готові до цього? Ми розуміємо, наше от зовнішньополітичне відомство готове самим ставати стейкхолдером, а не користуватися перемогами Збройних сил України, які, власне, і є головним аргументом в будь-яких розмовах зараз про будь-що. Одна з моїх... як на мене, із слабких місць нашої зовнішньої політики, її результат. Це те, що ми воюємо, не маючи юридичних зобов'язань з боку інших держав нам допомагати. Ця війна перетворила нас до певної міри на заручників рішення інших. Ми виграємо від помилок російських, окей. Ми виграємо від збігу обставин, який змушує Захід нас підтримувати, і чим краще воюють Збройні Сили, тим більше шансів на продовження і зростання цієї підтримки. Он сьогодні Рамштайн у нас? Але якщо уявити, що ми просто прибираємо українську зовнішню політику разом з українськими дипломатами, чи багато зміниться в ході війни зараз? Саме в ході війни? В ході війни, да, от зараз. Чи відбудеться щось із санкціями? Я не думаю, антиросійськими. Чи відбудеться щось із постачанням в Україну зброї, наданням фінансової підтримки? Ну, це, по суті, вже питання Генштабу нашого, по суті. Розумієш? Да, тобто, да. В мене таке відчуття було і раніше, от до війни, що якщо українську зовнішню політику прибрати, то просто буде менше закликів прийняти в нас до НАТО і менше розмов про Крим останнім роком. Але за великим рахунком динаміка подій конфлікті низької інтенсивності, який в нас був до війни повномасштабної, усі ці ситуації, яка склалася в Європі внаслідок цього, мало щоб змінилося. Це до розмови про суб'єктність, про яку в нас дуже люблять говорити. Мені здається, що війна тут навіть за всього героїзму наших військових, і навіть якщо ми зможемо в ній перемогти в якомусь в будь-якому сенсі, вона навряд чи зробить нас сильнішими в тому плані, що робить війна ця з в цілому з міжнародною безпекою, з середовищем, в якому держави взаємодіють. Вона його змінює в такий спосіб, що зростає цінність і ефективність жорсткої сили, так званої. Жорстка сила, вона базується на антидипломатії, на засобах примусу. А ми навряд чи вийдемо з цієї війни сильнішою в економічному сенсі держави. Дуже обвал, який стався. Тому я не виключаю, що на хвилі ентузіазму, успіхів, якщо вони будуть, та у будуть. Нас будуть додаткові шанси на щось вплинути. Але я сумніваюся, що наш голос буде вирішальним в тому, як буде виглядати архітектура безпеки в майбутній Європі після війни. От про це ти прямо відчув питання, яке наступне тобі хочу задати. Ми якраз про це поговоримо, тому що якраз враховуючи, що призначений, от я просто таке закину шапочку на наступні півгодини, призначений новий прем'єр-міністр Великої Британії, пані Ліз Трас, яка там видала нову фултонську промову, як ви пам'ятаєте, ще коли вона навіть не була прем'єр-міністром. І вчора була дуже цікава заява Ярослава Качинського, сірого кардинала польського, який заявив, що у Польщі є тільки два друга. В першу чергу тільки Україна і Велика Британія. І от, власне, питання, пан Микола якраз і вивів на цю історію, про те, наскільки ж, власне кажучи, навіть коли, я сподіваюся, Україна виграє цю війну в тій чи іншій формі, тут поки про це складно говорити, нема сенсу повторювати, ми вже тисячу разів з тобою обговорювали сценарії, там всі все, я думаю, розуміють вже прекрасно. Так, власне, от з приводу суб'єктності. От, враховуючи той факт, що і поляки вже так говорять, і англійці, і так далі. Тобто, що для нас буде суб'єктністю, грубо кажучи? Тобто, є, значить, дві країни, які цілком навіть кажуть, що вони... Я знаю, що ти скажеш, що Велика Британія не така впливова, що Польща все одно економічно далеко не та країна, яка може кинути виклик німецько-французьким. Там. Це ми з тобою багато разів обговорюємо. Але... мені здається, що зараз такий дуже дивний час, коли іноді от економічна міць перестає раптом вирішувати все. От Німеччина, по ідеї, це ж продовжує бути, по ідеї, бути локомотивом економіки. А вже ні, тому що ти ж бачиш, як ці події все це обнулили. Політику 40-річну, фактично, 40-річну стісі Віллі Бранта. І що тепер з цим буде? Ти подивись, як посипалась. Це не те, що там,
німецька гегемонія. Але, ну скажімо так, умовно, всі країни східного флангу європейського, ну щонайменше, традиційно замовляли зброю Німеччини. Ти подивись, як у них тупо повалилися всі контракти. Всі. Поляки, чехи, балтійці, румуни, всі наперебій купують не німецьку зброю, розривають контракти з німецьким. Тобто ти розумієш, да, до чого я веду? Може це якраз от такі, така точка біфуркації, яка дає нам шанс? Зараз треба бути, коротше, нахабним і нахрапістим? Ну, треба, звичайно, подивитись, чим закінчиться зима, як вона змінить картину з енергетикою європейською, бо це для них серйозний виклик. Звичайно. І все, що було побудовано до війни на споживання російського газу і переході на зелену енергетику, все да, буде переглянуто. І чим, звідки, за якою ціною вони замінять російські енергоносії? Норвежським, азербайджанським, американським. Хто від цього більше виграє? Хто Азербайджан. Хто залишиться локомотивом, хто до якої міри? Тобто тут великі справді зміни, які ми почекаємо і подивимось на їхні результати. Але я думаю, що Європа не перестане бути світовим центром могутності, економічної насамперед, і в деякому сенсі політичної, хоча з цим проблеми традиційні. Як всередині буде виглядати баланс сил між основними полюсами, побачимо. Угу. Для нас важливо першочергово в цьому що? Щоб ми не залишились в сірій зоні безпеки, в якій перебували до початку війни. Ми, от що мені не дуже подобається в тому, як ми вибудовуємо цей ланцюжок наслідковий, в діалозі з Заходом теж. От ви нас не взяли до НАТО, і тому так Росія, сталося. І тому Росія на нас напала. Це аргументація, яка не працювала до війни. Можливо, на когось вона буде справляти враження вже зараз, але все одно, я думаю, ці люди будуть в меншості. Нам потрібні аргументи, нам треба довести Заходу, що перебування в сірій зоні України – це небезпека в довгостроковому плані. Що а ти вважаєш, що це досі треба доводити? Так, да, я думаю, що треба доводити. Я думаю, що багато кого є на Заході, серед політиків, серед тих, хто приймає рішення, яким би хотілося завершити все це як в якийсь такий спосіб. Ну а як? Ти розумієш? Щоб не брати на себе в майбутньому зобов'язання захищати Україну. Ну це понятно, це Німеччина це би хотіла, хоча… Ти чуєш, що вони говорять? Та я чую, так. Да. Там говорять дуже багато всього. Ні, ну але наскільки риторика помінялась? Навіть ну, у таких людей, як Шольц. Зараз війна. Війна, коли завершиться, ми подивимося, як це буде виглядати. Як будуть виглядати умови перемир'я, з ким взагалі воно буде, що буде з Росією відбуватися, хто з нею буде про що домовлятись. І дуже важливо в цей момент нам донести до європейців думку про те, що якщо повернути все, як було до 22-го року, тільки послабивши Росію, знизити ймовірність повторення. Все одно війни, це знов повернеться і знов буде. Все одно буде погано, так. Да. І їм дешевше буде. Тобто, тут логіка така, що нам треба розуміти, що наш вступ до НАТО чи до Європейського Союзу – це для них проблеми. Купа проблем різного роду. Але ж уже ми кандидати, да, пане але, Микола. На секундочку. І нам замість того, щоб переконувати їх в тому, що та ні, це ви неправильно все розумієте, це не проблема взагалі, ви маєте на це дивитися інакше, нам треба зрозуміти, в чому складності для них, в чому виклики, і переконати їх в тому, що якщо цього не відбудеться, якщо ми залишимось в сірій зоні безпеки, то ціна для них буде ще вищою. Тобто, так, їм доведеться заплатити за зближення з Україною. В яких воно буде набагато форм, зараз важко сказати. Чи це буде вступ до ЄС, плюс якісь там тісні стосунки з НАТО без членства, чи це буде одночасно членство в ЄС і в НАТО, чи це буде кандидатство в ЄС з плюс таким... НАТО. Не зрозуміло, яким терміном, плюс, знову ж таки, зближення з НАТО, яке просто де-факто відбувається. Тобто, як це буде оформлено, це питання відкрите. Але наближення України до Європи, вихід з цієї зони і гарантії безпеки в якомусь вигляді більш-менш credible для Росії, в які Росія повірить, це необхідна умова для Росія повірить цієї безпеки в європейської в майбутньому після війни. Європа повинна нам дати такий захід. Ну, і безумовно повинна дати гарантії безпеки, в які Росія повірить. Гарантії на рівні обіцянок не факт, що Росія повірить, і не факт, що колись в Росії після Путіна не прийде через 20. Що казав Борис Джонсон, пам'ятаєш? Наступний президент, який захоче перевірити зброя. На ці гарантії. Тільки зброя. Росія вірить тільки в силу, нічого більше. Я розумію, але питання в тому, як це буде працювати. Зброя ж може
постачання зброї, знову таки, я не пам'ятаю, можливо, ми з тобою це обговорювали вже, чи зачіпали, чи десь я в іншому місці про це говорив. Які формати, перед чим стоять Сполучені Штати, перед якою дилемою? Перед тим, що є купа країн, в світі, яким треба зброя, яких потрібно захищати. Да, як вони можуть це робити? Да, вони можуть розповсюджувати гарантії безпеки, укладати двосторонні безпекові угоди, чи приймати в НАТО, і тоді вони зобов'язані захищати. Да. Менш рішучий, тобто менш зобов'язуючий формат, це коли мова йде про постачання зброї. От те, що відбувається в нас зараз, тільки воно відбувається під час війни, а уяви, що це відбувається в мирний час. Зброя постачається в достатньо великих кількостях, не в таких, яких нам джавеліни Трамп постачав, а в яких Сполучені Штати постачають зброю, наприклад, країнам Близького Сходу, там Ізраїлю, Єгипту чи Ємену. Ізраїлю не так поставляють. І от це теж зброя є. Але немає безпекових зобов'язань. Тобто, на яких умовах, в якій кількості, за чий рахунок нам буде постачатися ця зброя, яка потрібна для нашої безпеки? Оце все будуть питання для української дипломатії після війни. І нам важливо мати важелі впливу на... Слухай, у мене до тебе буде таке питання. От наскільки ти це бачив, от з точки зору... Ну, це моя думка. Ну, правда, далеко не тільки моя, але, ну, окей, зараз скажемо, що це тільки моя думка. Що для тих же американців, ну, скажімо так, моє таке враження, що вони для себе прийняли, скажімо так, діаметрально важливе для нас рішення про те, що вони підтримують Україну, і вони цілком розглядають варіант, що Україна стає їх союзником, стратегічним. Але, отут починається найцікавіше. Мені так здається, що нинішню американську владу, і хай нікого не вводить в оману нинішній там візит Блінкіна, розмова з Байденом, яку 4 місяці домагався Зеленський. Ну, менше з тим, вони для себе прийняли внутрішнє рішення, що вони підтримують Україну, для них важливо підтримати Збройні Сили там, і так далі, що ми виграли цю війну. Грубо кажучи, якщо ми Південний В'єтнам, в певному сенсі, да, то ми маємо виграти. А як той Південний В'єтнам, який програв. А от щодо влади, з якою вони будуть працювати, велике питання. Тому що в мене складається велике враження, що, не дивлячись на риторику, заспокійлив у певному сенсі. Тим не менше, Володимир Зеленський і його команда, не, ну скажімо так, давай спробуємо так, я все-таки з інтелігентною людиною в ефірі, то не буду матюкатися, як зазвичай. Не викликає у Білого Дому великої довіри, я би так сказав, і бажання вибудовувати саме з цією владою довготривалі стосунки. От, тобто ти розумієш, за що я маю на увазі? Що вони хочуть, але вони можуть і почекати чуть-чуть, поки влада поміняється. Я не знаю, на кого, поняття немає, це прізвищ немає, я просто кажу. Чи ти згоден з такою оцінкою? Можуть почекати, як само, так само, як і наша влада може почекати, коли в Штатах влада, зміниться влада. То тут питання ось в тому, що є рівень, ну, національних інтересів, який такий абстрактний більше. Він не про те, хто конкретно при владі знаходиться. Він про те, як стосунки, чим важливі стосунки між державами, хто б їх не очолював, які б там не були режими, власне. Які б там не були політичні системи, яка б там не була корупція, демократія чи реформи. Не здається, що американці нас визнали своїми? Але здається, да. Оце якраз одна з фундаментальних змін, яка принесла з собою ця війна, це Сполучені Штати, які коливались дуже довгий час, всі, і Обама, і Трамп, і Байден, да. Вони коливались до останнього, що робити з Україною. That's our guy! Я тепер чую, we are our guys! Правильно. Я чую, що робити з Україною, думали вони. З одного боку, ми не можемо дозволити їй впасти, з іншого боку, ми не можемо втягнутися надто глибоко в це, все це, щоб потім ризикувати репутацію всім іншим випадку, якщо Україна буде програвати. Це чому важливо, що росіяни не змогли захопити Київ за 3 дні? Конечно. Тому що це був момент істини для американського вибору тут. Угу. Якби так сталося, то ну окей, це далі б вони не інвестували сюди. А якщо зараз, коли вони бачать, що це, так би мовити, ну, success story, яка може принести дивіденди, чому ні? У них дуже зараз прагматична політика, вони молодці, вони, як на мене, виграють найбільше від ситуації, яка останніми місяцями складається. В них ще плюс 50 років гегемонії, ми з тобою вже говорили, ти зі мною не погоджуєшся, але я тобі кажу, що от побачиш. Важко, тут знову ж таки, зараз росіяни поставили на кон... Все. Я думаю, до розпаду Росії справа не дійде, до денуклеаризації Росії теж справа не дійде. А от побачимо. До репарацій сумніваюся, але вони точно поставили на карту стабільність режиму, да. Донбас і Крим. Те, що в них більш-менш було гарантовано до війни, вони цим ризикнули.
А Китай зараз своєю політикою і підтримкою Росії поставив якраз на карту свою перспективу гегемонії. Про я те, думаю, те все. Про що ми з тобою говорили, да, і да, я да. говорив про те, що американська криза лідерства Заходу. Так. Тому що економічні можливості в Китаї, в країні Третього світу, стають більшими. Це історична тенденція. А як бачиш, не але все зараз, так легко, так? Да? Зараз все це поставлено під сумнів. І це ж одна з причин, де Сполучені Штати виграють за великим рахунком, виграють чому від цієї ситуації. І тому ми подивимось, звичайно, чим все завершиться. Але для американців стало зрозуміло, що Україну варто підтримувати. Варто ризикнути, бо ризики не такі високі, яким здавалося. Особливо, коли це було помітно вже в все-таки ми Південна Корея, а не Південний В'єтнам, так? Да? І чому б ні? Чому б не спробувати? Тим більше, що це, так би мовити, пейз-офф. Тобто цілком обґрунтовано. Обсяги допомоги, які вони нам дають, вони величезні вже зараз. Це серйозні суми. Да. Але 300 мільярдів заморожених російських активів. Тобто зараз настільки великою стала гра, що ці суми для американців цілком виправдані. Плюс вони вже піднімають їх економіку. Ну давай вже будемо цинічними. Американська зброя, яка надається Україні, звичайно, означає, що, друзі, а ми прив'язані до цієї зброї? А де вона обслуговується? Ми отримуємо ліцензії. І, ви розумієте, да? Робота в американських цих, а у Байдена, кстати, безпрецедентне зростання робочих місць, яке не було останні 40 років, зверни увагу, з часів Рейгана. Тому я думаю, що вони в лютому, в березні приймали ключові рішення, які якраз прив'язували їх до нас. І тепер програш України буде означати програш Сполучених Штатів. Це просто прекрасно, це чудово, на мій погляд. Да? Ти готовий поїхати повикладати в Прінстон? Чи краще якийсь Берклі, так? Тобі. Для початку я піду повикладати, точніше онлайн повикладаю в Бухаресті, от з жовтня починаючи. А далі... Бухаресті? Да, Бухаресті. Круто. В університеті Бухаресті, да. Чудово. А далі, ну, Прінстоном, там прикольно. Я викладав в Сполучених Штатах давно, правда, це вже було. Я тоді був недосвідченим спеціалістом, називаємо це так. Але я викладав, у мене були два цікаві курси. Тобто, не те, що я себе хвалю, що цікаво викладав, але вони були цікаві за змістом, за назвою, за... Взагалі, це був цікавий досвід. Я думаю, що зараз рівень інтересу до України, звичайно, вищий. Бо тоді в мене в групі сиділи студенти, які, ну, декому з них доводилось пояснювати, що Україна — це взагалі-то держава в Європі, яка більше за Каліфорнію. Вони спочатку, ну, у них своя шкала оцінювання, коли їм кажуть, що це більше, ніж Каліфорнія, от тоді вони... Такі, ого. Да, тоді, да. Тому, ну, Прінстон, думаю, там народ знає, що таке Україна, але... Не так, як треба, не знаю. Ладно, ну це не буду без цього розвивати. Окей, от, до речі, знову ж таки, я все-таки трошки повернусь назад з приводу те, що я казав, Лістрас там і так далі. Тобто, ну, як ти, по-перше, оцінюєш, я знаю твою думку про Велику Британію, ми вже з тобою багато разів розігріли, що, типу, вони молодці, красава, класна риторика. До речі, зараз не тільки риторика, тому що те, що вони зараз роблять в плані підготовки вже десятків тисяч українських солдатів, повір мені, я тобі, як людина, яка займається волонтерством постійно, це складно переоцінити. Це дуже важлива історія. Іноді це навіть важливіше за конкретну зброю, я тобі скажу. Тобто це дуже важлива допомога. Тобто вони роблять багато речей, і це прям дуже добре. То все-таки, повертаючись до цього питання, от закінчується війна. Це реальний союз? От знову ж таки, давай будемо до цього йти, до цього міжмор'я і так далі. Тому що ми постійно з тобою це питання в цьому році вже піднімаємо, ще до війни великої піднімали і під час. І от тому цікаво в динаміці знову чути твою думку з цього приводу. Розумієш, мені здається, сам з собою союз типу Британія-Україна чи Британія-Польща-Україна, він виглядає... Як? Неповним він виглядає. Правильно, ще Сполучені Штати треба, безумовно. От непогано, що мені подобалось в ініціативах Зеленського в 20-му році, оця трикутник, який він формував, квадріга, це смішно, менше да. було. Люблінський трикутник, чи що ти маєш на увазі? Я маю на увазі його пріоритетні стосунки із Британією, Польщею і Туреччиною. Це було дуже складно. А як з Туреччиною? Оскільки Туреччина надзвичайно складний партнер, Польща тоді теж була непростим. Британія була далеко. Вона, звичайно, менше проблемних моментів різних. Але ну, Британія вийшла з Європейського Союзу, там щось їй потрібно, проблеми, але що їй потрібно, що вона може, було незрозуміло. Але поєднання цих країн, воно, як на мене, дало цей
ефект, коли Україна отримала додатковий, ну, акції, скажімо так, в різних регіонах, в різних частинах Європи і серед політиків дуже різної спрямованості і дуже різного ступеню близькості з Росією. Отак воно спрацювало. Якою буде конфігурація оцього оптимального альянсу багатостороннього? Бо в двосторонні альянси я не дуже вірю. Нам тільки з Сполученими Штатами альянс може бути цікавий, бо вони мають ресурси, можливості для захисту, для того, щоб не захищати. Ну, як старший брат, бо з поляками, я думаю, нам треба просто формувати спільні багато в чому збройні сили. І це могло б дати нам... Я так розумію, не тільки збройні сили, да? Ні, ну дивись, стопе. Стопе, не надо, пожалуйста, мені тут казати. Я не пропоную, щоб ми стали єдиною державою. Ні, я просто, я це, ну дивись. У нас вже є, в принципі, такий зародиш цієї всієї історії. Укртампол, Літбат. Але я би просто це розвинув. Ну, тобто, в чому проблема? Ну, тобто, ми можемо розвивати там спільні, там, не знаю, навчання, спільні плани, спільне патрулювання. Тобто, я не кажу, що це польські генерали мають там коритися наказом Залужного і навпаки. Ні. Ну, ти ж розумієш, я маю нова координація. Питання полягає ключове в тому, що якщо ще одна війна, чи мають нас поляки захищати? Якщо мають, то якою тут буде роль НАТО? Яка далі буде, якими далі будуть кроки НАТО? Ну, мені здається, це вже вирішувані питання, тобі так якщо не здається? Якщо вирішувані, то я б спрямував основні зусилля сюди. Яким буде формат стосунків України з НАТО? Не вигадуючи особливо нових конструкцій, якщо це питання нам вдасться розв'язати, воно ключове. Тоді все решта буде, ну, похідним. Да. Тому можна, звичайно, і не те, що можна, а воно обов'язково буде. Тобто на двосторонньому рівні з різними державами у нас буде активізація стосунків, чи то в знак подяки того, що було чи війни, чи то якесь спільне буде бачення політичне, там якесь короткострокове чи довгострокове співпадіння інтересів. І на цьому ґрунті будуть візити, буде активізація двосторонніх стосунків, якісь будуть підписуватись документи. Але мені здається, що все-таки воно буде таким декларативним багато в чому. Бо дивись, у нас було, і, ну, є інструмент стратегічного партнерства. Ну от союзники у нас не те, щоб вони є, але у нас є стратегічні партнери. Але, ну, воно беззмістовне. Тобто нам важко сказати, чим стратегічне партнерство з Канадою відрізняється від стратегічного партнерства з, скажімо, з Індією, Бразилією чи Китаєм, які задані в стратегії зовнішньої політичної діяльності як стратегічні партнери третьої групи, то всі навколо нас, начебто, стратегічні партнери, нам тут... З усіма хочеться дружити і торгувати. Так, да, це було і в рамках політики багатовекторності, туди воно вкладалось ідеально. Зараз це багато в чому... Це вже фікція. Сенс, да. Треба приймати нову зовнішньополітичну цю, тому що взагалі, ну от якщо підсумовувати нашу з тобою розмову, то я постійно тебе знову ж таки це питаю і ще раз питаю, тому що я ж кажу, ми дуже цікаво з тобою там раз на півтора-два місяці зустрічаємося, і відповідно цікава динаміка відповідей. Ну, от ми з тобою говорили, да, що Китай зараз насправді теж дуже дивна історія. Насправді, я чесно, я думав, що Китай розумніше себе буде вести всі ці історії. Вони якось дуже по-ідіотськи себе ведуть насправді. І таке враження, що люди, ну, самі себе підзнищують. І я не розумію, типу, от вони зараз обнуляють всі свої 25 років останніх, мені здається. Ну, моє таке враження своїми помилками відвертими, ну, і тим, що вони показують, що вони не готові воювати з американцями ні в яких формах, насправді, ні економічні, ні тим більше військові. Ну, менше з тим, я до чого веду. З твоєї точки зору, до чого йде загальний світ? Тобто всі кажуть, от холодна війна, нова вість там зла, там умовно Пекін, Тегеран, Москва. По-перше, чи вона дійсно існує, така вість, велике питання до мене. І по-друге, чи дійсно от цей конфлікт обов'язково має закінчитися війною? Тому що, ну, я сподіваюся, ми переможемо Росію. Окей, а далі що, нам з китайцями воювати в складі Західного блоку, чи як? Ну, якби дуже не хотілося, якщо чесно. Чи це нам тільки цього щастя не? Чи з іранцями, які там, вроді, безпілотники якісь поставляють? Це взагалі як? Ти себе під це бачиш? Американці, китайці, що називається, подловілі в цьому моменті, коли це найбільш такий небезпечний момент для зростаючого гегемона, претендента на гегемонію. Коли він не може правильно оцінити співвідношення сил і робить передчасний крок. Да. Оце те, що, як на мене, зробив Китай. Ну, зараз війна, в цій війні вирішується не лише доля України, майбутнє Росії, європейської безпеки, а й вирішується питання про те, чи залишається Захід гегемоном.
Якщо Захід залишається гегемоном, то ми продовжуємо жити в світі, де ця колективна гегемонія буде підтримуватися і зміцнюватися. Тобто інституціями, відновленням ролі міжнародного права, новими союзами і так далі. Дай Бог. Якщо ні, ну тоді буде перегляд далі світового порядку. І я думаю, що Китай останнє слово, звичайно, своє не сказав, але я погоджуюсь з тим, що за 6 місяців його позиції значно погіршились. Ризики зросли, можливості, які в нього були, впали значно, навіть потенціал його основної фішки зовнішньополітичної Belt and Road Initiative, шлях, він значно знизився. Ти подивися, що в Африці коїться. Да, ти подивись, як його союзники, я просто чесно, я в Афіку, от з тою ж Замбією, наприклад, прикол. Ті країни, які здавалося вже міцно назавжди на кричку китайців, і все. Переваги... І китайців нема. Да, бо якось компенсувати це знижками на російський газ і нафту, від яких вони отримують прибутки, не вдасться. Це все дурня. Да. Це сльози, насправді, порівняння з тим, що вони втримують. Я... Чому? Заради того, щоб Сі Цзіньпінь перебрався восени, чому китайці так вчинили? Я розумію, що вони не могли Росію так просто, як ти дуже правильно казав, взяти і сказати, ні, це не наші люди, ми не будемо з ним працювати. Тому що не можна було якось розумніше поводити себе? Основ нас найбільш слабке місце претендента на гегемонію, порівняння з існуючим гегемоном – це союзи. І часто помилка в тому, що претендент порівнює свою силові можливості з можливостями гегемона. І часто йому здається, що ось, ми вже не стільки ж сильні. Китай чому? Він перевершив американську економіку за... ВНП за паритетом купівельної спроможності. Вони могли подумати, що ми вже такі ж сильні, як американці. Ні. Але оцінити силу союзів дуже складно, саме з точки зору кількісної. І я думаю, що тут Китай, по-перше, зробив помилку, а по-друге, якщо Росія програє, то Китай не залишиться союзників серед великих держав. І його... А Іран? Мрії... Ну, як на мене, Іран не є великою державою просто. І його мрії про те, щоб... кинути виклик західному світовому порядку. Тобто все це те, про що була риторика політичного керівництва Китаю протягом останніх 10 років. А для чого взагалі це було? Я от досі не можу зрозуміти. От мені здається, що ідеальним керівником був от попередник Сі Цзіньпіня, да? Боже, як його звали, господи? Ху Цзіньтао? Да. Він нічого не казав про міжнародну політику в основному. Вони просто рубали бабло. Ну, так, все, і будували заводи. Ще раніше сама ідеологія, філософія китайського цього комунізму з китайським обличчям, вона полягає в тому, щоб не чіпати політичні і геополітичні питання перед власне, часом. Власне. Вони накоплювали резерви, не знаю, вони там ставали сильнішими. І в цьому сенсі взагалі можна... вважати, що яку-то політика, яку там свого часу розпочав Ден Сяопін, взагалі вся ця от модель. Це обнуляється? От там було золотий час китайської, хоча тоді я вони були набагато сильніші, набагато слабші. Я про гроші. При Ху Цзіньтао був ідеальний варіант. Зростання, які там у них були, там двозначні цифри на рік, ну просто це фантастика була. Однак, якщо ти стаєш багатшим і багатшим і думаєш, що живеш в несправедливому світі, то рано чи пізно ти ці гроші будеш витрачати, щоб його змінити. Ну, приблизно так, я думаю, китайський погляд виглядав, виглядає зараз, і вони в чомусь стали заручником цього погляду. Бо десь неправильно порахували, десь неправильну ставку зробили, десь неправильно побудували стосунки з тією ж Росією. Ну, і зараз опинилися в дуже складній ситуації. Ще одне питання, останнє, напевно, яке ми в цій годині встигнемо. Я от, ну, взагалі про перспективу цієї нафтової угоди, ядерної угоди з Іраном. І при цьому інформація про те, що Іран починає поставляти безпілотники Росії. Тобто, ну, я не залишу в стороні їх якість військову, яка з точки зору наших, наприклад, ізраїльських колег достатньо низька. Але менше з тим, ми зараз не про війну, ми ж зараз про... Що це за рак мозку? Тобто, однією рукою вони фрахтують всі вільні танкери, можна сказати, на Близькому Сході, заганяють в іранські порти, тобто, явно, вони дуже зацікавлені в цьому, тому що це вирішує їх, нарешті, цю економічну блокаду, яка, насправді, дуже боляче б'є по Ірану. Іншою рукою, щоб отримати пару Су-35 російських, вони ламають все. Ну, тобто, бо якщо буде доведено, дивись, уяви собі, українська армія збиває безпілотник і доводить, що це іранський безпілотник. Не російська копія, саме іранський. Ну, ти ж розумієш, що американці вже про це говорили чітко, ми на це прореагуємо, ребята. Тобто не буде ніякої угоди. Зачем? Я не можу зрозуміти досі. Нахрена? Що це за шизофренія? Може, Ірану вже настільки потрібна ця угода? Не вірю в це. Бабки їм вже не потрібні? Ну, бабки... Хто їм дасть ці гроші? Я ж тобі кажу, що світ змінюється. І от в цьому світі мати можливість погрожувати ядерною зброєю, не кажучи вже
про те, щоб мати саму цю ядерну зброю, стає більш цінною, ніж була до війни. Іранська економіка, вона, я б, це хороша модель для майбутнього Росії. Вона показала, що санкції можуть зробити велику країну біднішою, економіку примітивнішою, простішою. Багато людей змінити їх звичні задоволення, рівень комфорту на нижчий. Але на цьому нижчому рівні воно стабілізується і може працювати. Це якщо у тебе є Європа, яка ці санкції нібито підтримує, але ну так на полшишечки. А от якщо Європа починає нормально працювати, тоді тобі срака. Розумієш? Ну, чи я не правий? Звідки вони дістають всі свої, як завжди, детальки для своїх, наприклад, безпілотників і так далі? Чи з Франції, Німеччини і ко? Да, ну ми ж бачимо, що повністю ізолювати економіку чиюсь, особливо велику в сучасному світі, все ж таки проблематично. Бо є Китай і Індія. Побачимо ще, як це буде працювати в випадку з Росією. Ну, я бачу, що для Росії, до речі, це дуже боляча історія йде, тому що Іран все-таки більш примітивна країна, там величезна кількість людей при всій повазі, люди, які так жили в селі, грубо кажучи, і не сильно, ну скажімо, рівень життя в Ірані навіть на момент 79-го року. Да, в містах там всі ці фоточки, які, знаєш, там всі люблять показувати, це, звісно, може так і було в якомусь Тегерані чи Іспагані, а в селі, в якійсь сраці, там як люди на ішаки їздили, так і їздять, і для них, в принципі, нічого і не помінялося за великим рахунком. Чи ти не згоден з такою оцінкою? Я не знаю, чесно кажучи, як там в Ірані почували себе до революції після неї. Але я знаю, що санкції, режим, механізм санкцій, він дуже багато залишає таких білих плям, сірих зон. І тут і на прикладі Ірану, і на прикладі Росії бачимо, що на повну ізоляцію це не схоже. Проблеми створюють, да, великі проблеми. Я думаю, що росіяни, мій прогноз був взагалі то, що вони раніше почнуть відчувати проблеми, більш гостро від санкцій. Ще коли, ну десь от через кілька місяців почнеться сама веселуха. Але я розумію, що наслідки ці однозначно настануть, і Росія стане біднішою. Але в мене питання про те, до якої міри і які політичні і соціальні наслідки будуть цього впливати. Ну, це будемо дивитися. Я думаю, особливо важлива дата, ми вже з тобою багато разів говорили, це 5 грудня, коли буде введено на ембарго на морські поставки нафти, ну, а потім з 5 лютого будуть на всі нафтопродукти. От ці дві дати, ну, і згідно, просто, ну, я не можу відповісти на твоє питання, я просто згадую там багато аналізів, які я читав від всяких провідних західних інституцій, вони всі один голос говорять, що на початок весни у них почнуться вже, ну, проблеми з принципі з виконанням бюджету. Якщо ситуація буде розвиватися так, як зараз, то от червень-липень наступного року – це вже, ну, катастрофічний сценарій такого, знаєш, 89-90 року Радянського Союзу, десь приблизно так. Будемо чекати. Так, дякую тобі дуже за розмову. Це був Микола Капітоненко, доцент кафедри міжнародних відносин КНУ імені Шевченка. Дякую дуже за дуже цікаву розмову, друзі. Я дуже люблю ці розмови, тому що вони дають можливість подумати. А мені здається, що думати – це дуже важлива наша здатність, яка, до речі, нас від росіян має дуже серйозно відрізняти. Бо вони якраз свою здатність думати, здається, вже втратили. А ми свою тільки маємо набути, друзі. І це важливо, чи ми маємо відрізнятися від них. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.